книжки – найнадійніше джерело інформації, за допомогою якого легко передавати знання із покоління в покоління. Але книги повинні бути не лише корисними, а й безпечними. Тому сьогодні в проєкті «Як це працює» розповім, як обрати книги. Якщо при виборі більшості товарів у супермаркеті важливий термін придатності, то для книжок – матеріал, із якого вони зроблені. Саме від якості паперу залежить, наскільки видання буде міцним та зручним для читання. Саме тому вибирати книжки для дітей потрібно дуже відповідально, особливо до 3 років. В цьому випадку найголовніше – це безпека. Тому краще обрати картонні книжки. Вони цупкі, легко перегортаються і витримують усе, майже усе, що з ними можуть зробити діти. А ось щодо паперу, то тут все буде просто. Білий папір – це якісна книга, сірий або гірчичний – неякісна. Якщо видавці намагаються зекономити, то використовують гірший папір. І на це, на жаль, часто ведуться батьки, які купують книжки саме через дешеву ціну. Окрім того, такий папір легко рветься. Для малюків також існує багато книжок-іграшок. Граючись, дитина може змінювати книжку і повертати її до попереднього вигляду. У цьому випадку важливо стежити, аби усі кути були заокруглені, адже об них легко можна порізатися. Крім цього, книга має бути без запаху. Запах говорить про те, що використовувались неякісні фарби. Своєю чергою це може викликати алергічну реакцію у дитини. Так само відразу у дитини можуть викликати і надто яскраві та перевантажені малюнки. Для малюків рекомендують обирати зрозумілі книжки. У молодшому дошкільному віці діти люблять книжки із наліпками, різноманітними розмальовками і картами-лабіринтами. Створюючи щось руками, вони розвивають дрібну моторику. А ось психологи мають свої рекомендації. Найперше – це те, що змушувати дитину читати не рекомендують. Натомість краще пізнавати книжку разом із вашим чадом. Таким чином ви зможете показати і власний інтерес до книг, який може запозичити й дитина. Окрім того, в дошкільному віці важливо обговорювати із дитиною події з книжки, аби розвивати мовлення. Також останнім часом стають популярними ось такі книжки-картинки. У них немає тексту, є лише поодинокі зображення, що дозволяє разом із дитиною вигадати власну історію і таким чином розвивати уяву. І свою також. Ось звичайна казка про червону шапочку, але розповісти її доведеться самостійно. А ось починаючи із молодшого шкільного віку, книжки повинні ставати все більш традиційними. Якщо для 1-2 класу допустимо до 70% зображень і великий шрифт, то вже у 3-4 класі малюнків має бути не більше 30%, а шрифт трохи меншим. І чим старшою стає дитина, тим менший шрифт можна обирати у книжках. Але і в цьому випадку потрібно бути обачними як для дітей, так і для дорослих. Перед покупкою обов'язково перегляньте книжку, чи не розмитий сам текст, чи чіткий шрифт обрали у видавництві і чи немає якихось пошкоджень на сторінках. Адже якщо на книжці вирішили зекономити, то читати вам її може бути дуже незручно. Тим більше у приміщенні із слабким освітленням. Те ж саме стосується й паперу. Якісний папір білий, не жовтий, не сірий, а саме білосніжний, повинен бути у справді якісних книжках. Та й на дотик сторінки книжки не повинні бути аж надто ніжними і ніби рватися на пальцях. Саме тому якісні книжки коштують чимало, як в Україні, так і за кордоном. Ви, звісно, можете заощадити, але при цьому не забувайте, що умови читання, особливо освітлення, повинні бути ідеальними для вашого комфорту. Якщо ж ви маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у Facebook чи Instagram 12-го каналу. До зустрічі! Будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром!